Ура-ра, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Ані Лорак кошмарить Росію. Лана Дель Рей. Страх Анастасії Волочкової. Оля Полякова. Кекс-турнір. Ті-фест. Та Лорін. Мочте зручніше, з вами незмінно ваш тато пліткар без палов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно. Поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. В той час, поки на Московії літають легендарні безпілотники Ані Лорак, сама ж співачка кошмарить усіх росіян анонсом прильотів по руснявим містам. Я хочу подякувати Ані Лорак за таку сумлінну працю та співпрацю з українською владою, адже Ані Лорак, знаходячись там, в тилу ворога, допомагає нам настільки, що ми навіть не можемо собі цього уявити. Не кажучи про назви пісень Ані Лорак, які теж відпрацьовують нашу патріотичну пропаганду. Адже в її піснях ми чуємо наступні назви пісень. «Не убив, но ранил, я жива». «Полуднева спека», «Зажигай серце», «Що ми зробили?», «Літалі». І цей список просто нещисленний. Тож, велика подяка українській співачці, патріотці Ані Лорак. Я думаю, вона ще зробить дуже багато корисних та важливих справ на благо українському народу. Ані, я прям здивований. На цей раз ти приємно вразила. Адже запустити безпілотник на Московію, тим паче в те місто, де ти сама мешкаєш, це реально героїзм та патріотизм. Так тримати, а ми будемо спостерігати далі за розвитком подій. Не відходячи далеко від невідомого, абсолютно загадкового нападу на Московію безпілотниками, на Рублівці теж нервували в той час, коли Ксенія Собчак називала атаки безпілотниками «нове ощущення» в переписці зі своєю подружкою, то Анастасія Волочкова, легенда руснявого балету, просто ухуяла і відверто жахалася в своїх сторіс. Ой, люди добре, ви знаєте, 2 часи назад я проснулася від таких ужасних взривів. У нас рядом просто Никола Рюбина, це воїнська частина. В столице такие были взрывы, а потом мне звонят люди и спрашивают, что все ли в порядке, у нас, оказывается, беспилотник сбили. Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще. Ви чудово знаєте, що я дуже рідко коментую російських зірок на своєму каналі, але ця реакція, цей голос, ця стурбованість Анастасії – це те, що можна слухати вічно. Моя душа просто процвітає. Лише є певна загадка, як такий шпагат робить пані Волочкова, і якщо б вона поїхала підтримати своїх освободителів, то я думаю, вони б там теж всі в такій позі здавалися в український полон. Але, на жаль, від Анастасії не потрібно очікувати майстер-класів по шпагату, на відміну від того, що ви просто в черговий раз просиджуєте штані, адже я знаю, що серед наших підписників багато, дуже багато людей, які хочуть бути ютуберами, які хочуть розвиватися на платформі, але не знають, з чого почати, яку придбати техніку, як працюють алгоритми, як вибрати тему, чим виділитись, які робити прев'юхи, описи, хештеги, теги. І цей список просто нещисленний. Це мінімальний список, з яким зіштовхується звичайний користувач. І коли ти хочеш бути креєйтором на YouTube,
Багато людей просто бояться і зламуються саме на початковому етапі, адже усе здається нереальним. Я на це витратив чимало часу, знань, свого власного досвіду, навчався на помилках і тому створив курс. Так, друзі, буду постійно нагадувати в своїх випусках, тому що цей курс, він важливий, тому що в нього я вклав усі свої ресурси, усі свої сили, усі свої знання. Я не шукав інформацію в Google. Я самостійно формував тему лекцій, самостійно розробляв усі тези, самостійно вичленив усе необхідне, з чим потрібно працювати і заходити на YouTube. Тож наші онлайн-курси, які складаються із 7 лекцій, домашніх завдань, інтерактивів, спілкування у чаті, робота над помилками, знайомство між самими учнями, стартує з 1 липня. Не прогав можливість, долучайся до нашої спільноти, я тобі допоможу стати на крок ближче до реалізації твоєї мрії. Ви можете мати аудиторію 10 тисяч підписників, 20, усе залежить від того. А не скажу. Не скажу, тому що усе це буде на нашому курсі. Пишіть в директ мого інстаграму, дізнавайтеся усі подробиці курсу, вибирайте зручний для вас ціновий пакет і вже незабаром розпочнете свою успішну кар'єру ютубера. Посилання на мій інстаграм в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Так, ну що ж, про Волочкову поговорили, про Ані Лорак поговорили, тепер давайте згадаємо трішки західних зірок. Мова піде про Лану Дель Рей. Я дуже люблю її музику, я вважаю, що вона абсолютно органічна в своєму звучанні. Її треки надихають, її пісні розслабляють, багатьох витягують із депресії. Не кажучи про її неймовірний заворожуючий тембр голосу. Окремо потрібно підмітити, що Лана на сцені вже більше 12 років тримається в своїй ніші. Вона не стала мейнстрімовою співачкою, і їй це не потрібно. І Лана Дель Рей змінилася до невпізнаваності. Ви скажете, бодіпозитив, її тіло, її діло, що хоче, те й робить, можливо, і комфортно, можливо, проблеми зі здоров'ям. Так, причин може бути сотню тисяч. Але артист, в першу чергу, просто зобов'язаний класно виглядати для себе, в першу чергу для себе. Тому що потрібно, стоячи в дзеркалі, не боятися свого зображення і надихати, мотивувати своїх слухачів, своїх фанів. Те, що відбувається зараз з Ланою, мене трішки лякає, тому що це взагалі не та людина, до якої я звик. Можливо, їй так комфортно, можливо, їй так хочеться, можливо, так вона переборює якийсь свій стрес на сьогоднішній день. Чисто суб'єктивно я не можу це підтримати. В будь-якому випадку хочу з вами поспілкуватись, чи підтримуєте ви бодіпозитив зірок. Наприклад, якщо Тіна Кароль буде 300 кілограмів, будете ви її любити точно так же, як і раніше, чи ні? Чи там, не знаю, Надзі Дорофеєва буде 85 кіло. Тобто настільки через візуальне сприйняття зміниться ваше ставлення до тієї чи іншої зірки. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто з наших підписників боровся з надлишком ваги, поділіться, чи вдалося вам побороти цю проблему, які складнощі траплялися на шляху і скільки ви зараз важите, скільки вам вдалося скинути. Цікава тема, важлива тема, і про це потрібно говорити. В той час, поки Алан Бадоєв пояснює Раміні, що от Максим это митець, он так чувствует, зачем переводить песню, если подруга ночь стала для кого-то первым поцелуем, под эту песню там рождались их дети, и ось це все, ось цей незрозумілий, непотрібний романтизм і виправдовування, що переклавши пісню на українську, то не буде вона так круто звучати і люди не будуть її слухати. І тепер проведемо паралель. Я був особисто, нагадую, на концерті Олі Полякової, яка переклала свої пісні українською. І все звучить чудово, і народ кайфує, і не звучить це крінжово. І на контрасті ось з Аланом Бадоєвим, який намагається просто випригнути зі своєї шкіри і показати, ні, ми нічого не порушуємо, але перекладати пісню українською, як роблять усі зірки, ми не будемо, тому що ми а-ля клас. Так, давайте подивимось Полякову, яка на контрасті заявляє наступне.
Я не використовую більше російською. Мало того, я можу заявити абсолютно точно, що я більше ніколи в житті не буду співати російською мовою. І всі ці автори, які мені писали до війни, вони зі мною залишилися і пишуть мені зараз пісні українською мовою. Якщо чесно, я і в побуті перейшла на українську, мої діти перейшли, особливо моя молодша, 24 лютого вона перейшла на українську мову, більше не використовую російську. А що, Олі не різалось, не чухалось, не було складно, не коштувало чималих грошей, щоб перекласти ці пісні, заспівати їх заново, перезаписати? Все це складно, все це гроші, все це витрати. Але Полякова до цього підійшла свідомо, на відміну від деяких зірок, не будемо в черговий раз про них нагадувати. Лицемірство. Для мене, нарешті, я подивився абсолютно все інтерв'ю Раміни, точніше інтерв'ю Бадоєва у Раміни, максимальне лицемірство. Ось саме інтерв'ю Бадоєва – це посібник того, як лицемірять зірки в українському шоу-бізнесі навіть у воєнний час. Перегляньте їх діалог, цікаво почути ваші думки, але тут я повністю з Поляковою і молодець, мені нема чого додати. Давайте поспілкуємось, тому що тема важлива. Ви не проти нового звучання, чи будете хотіти саме російськомовний варіант? Швеція проведе перший чемпіонат Європи сексу. Список дисциплін. Шведська федерація сексу планує провести перший чемпіонат Європи сексу на початку наступного місяця. Швеція першою зареєструвала секс як вид спорту та вирішила влаштувати змагання. Чемпіонат із сексу відбудеться у Гетерборзі 8 червня 2023 року. Участь візьмуть 20 представників із різних країн Європи. Чемпіонат триватиме кілька тижнів, а змагання проходитимуть щодня по 6 годин. У програмі чемпіонату буде 16 дисциплін, у яких учасники мають набирати бали. Список дисциплін. Спокуса – масаж різних частин тіла, масаж еротичних зон на тілі суперника, прелюдія – оральний секс, проникнення, витривалість, зовнішній вигляд, виконання поз, креативність у зміні позиції, витривалість та кількість оргазмів за певний час, артистичний виступ та обмін позами, підвищення артеріального тиску та частоти серцевих скорочень під час змагання. Ніфіга собі! Найкрасивіша і найскладніша поза, найбільш художня комунікація на думку журі та глядачів. Пара, яка була найактивнішою під час конкурсу, а також найартистичнішою по Камасутрі та найпопулярнішою у журі та глядачів. Поки ми тут відбиваємося від ракет, шахідів, безпілотників, скоріш за все, шведи настільки надихнулися виконанням Лорін пісні «Тату» на Євробаченні. Давайте подивимось, до речі, оригінальний варіант звучання цієї пісні. Настільки були вражені, що вирішили провести пісенне Євробачення частинами тіла. І цікаві дисципліни, от мені було б цікаво подивитися це вживу і, можливо, якось це оцінити. Я не знаю, але я не відношусь до цього типу «Фу! Який жах!» Ну, такий сучасний світ, він змінився. Хто переможе і чи буде фіксація, відеофіксація цього виду спорту, подивимось, дорогі глядачі. Якщо ви опинитесь, наприклад, просто фантазуємо, в Швеції на цьому конкурсі, на цих змаганнях, ви вибираєте позицію глядача, позицію члена журі чи позицію учасника. Напишіть в коментарях і чому саме обираєте конкретну позицію. Креативна, провокативна, еротична тема, але давайте обговоримо. І на завершення репер Тіфест, який українець, який від початку повномасштабного вторгнення покинув русню, перестав працювати з російським лейблом, прокоментував культуру відміни та шароварщину. В плані, от я не хочу копатися в этом, а хто що там зробив, що там зробив, а яка позиція, блядь, я українець, я родился там, яка нахуй моя позиція. Ми на
начали делать благотворительные концерты. И первые концерты мы сделали здесь, в Варшаве. Блять, у нас за час продалось два огромных концерта в прогрессии. Мы собрали деньги. Потом началось, а что там, а коли, а кому, а які, блядь, там все. Мы решили это делать уже просто не популяризировав эту всю хуйню. Ви знаєте чудово, що на моєму каналі ми не зовсім про реперів, але для чого я додав цю новину? Просто в порівнянні з тим же Мішою Марвіним, братом Таяни, який публічно засуджує війну, виїжджає з Росії, розриває контракт з руснявим лейблом, побувши в Еміратах, якщо я не помиляюсь, повертається знову на Росію і починає працювати на Русі. Тіфест, молодець. Я приємно вражений, що ти не змінюєш свої громадянські позиції. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас виходять відоси щодня. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато-пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.